воїн, то позагендерне поняття. Якщо ти відчуваєш себе воїном і можеш щось зробити для того, щоб в нашій країні нарешті закінчилась війна і ми отримали очікувану перемогу, я вважаю, ти маєш докласти всіх зусиль. У 16-му році я прийняла рішення вступити до лав Збройних сил. Прийшовши до військкомату, мені одразу відмовили. Тому що, по-перше, ти жінка, по-друге, в тебе троє дітей. Потрібно було прийняти таке певне виважене рішення, переконати військового комісара, так як саме тому, що я маю трьох дітей, я маю йти на фронт. Так випало, що військова частина, до якої я мала прибути, знаходилася вже в зоні АТО. Безпосередньо відстань до ворога була до кілометра. І ти розумієш, що це не те, що ти бачиш по телевізору, це не те, що ти чуєш по радіо, і це не те, що ти собі уявляв. Я дуже хочу перемоги. Я хочу жити в вільній країні, в країні щастя. Там, де нашим дітям буде весело, коли діти ніколи не знатимуть, що таке війна. А дівчатам, які дійсно хочуть стати до лав Збройних сил, я хочу побажати витримки і віри. На війні я виконувала обов'язки заступника командира з морально-психологічного забезпечення. Але коли звільнився наш командир роти вогневої підтримки, мені довелося виконувати обов'язки командира роти вогневої підтримки. Було дуже важко і дуже багато думали, що не впораюсь. Коли з вищих штабів приїжджали, то інколи були проблеми. Були такі дивні запитання, по типу, жінка, та зрозуміло, там не впорається, або що там вона зрозуміє. Коли ти починаєш безпосередньо вже говорити по темі, по справі, працювати з картою, тоді включається зовсім інше світобачення, інший світогляд, і починають по-іншому до тебе ставитись. Вільно! Вільно! Я можу бути сильною, я можу бути щасливою, але в щасливій країні, квітучій, в своїй Україні. Рівняйсь! Струнко! Слава Україні!